Протягом останніх фактично днів ми проводили консультації і з представниками громадянського суспільства, і з експертним середовищем, і з представниками наших іноземних партнерів для того, щоб вийти на модель законопроекту, який усуне ті недоліки і ті прогалини в законодавстві, що ставлять під загрозу повноцінне функціонування системи електронного декларування і подачу декларації державними службовцями. Принципова позиція уряду, принципова позиція прем'єр-міністра полягає в тому, що система електронного декларування в країні повинна працювати, і всі без виключення державні службовці, починаючи від топ-чиновників, закінчуючи тими, які фактично виконують функції держави на регіональному рівні, повинні подавати декларації і нести відповідальність за недостовірну інформацію і за порушення антикорупційного законодавства. Ця система повинна працювати через ефективну роботу незалежного національного антикорупційного агентства, яке має повне фінансування з боку уряду, яке має повну підтримку з боку уряду, яке повинно просто виконувати свої обов'язки, визначені законом. Тому був розроблений відповідний законопроект, який ми зараз презентуємо і який ми будемо просити український парламент невідкладно розглянути і прийняти. Перше, саме основне, Національне агентство по запобіганню корупції зберігає всі гарантії незалежності і повноцінної функціонування, які визначені законом. Друге, ми пропонуємо через внесення змін до закону ввести персональну відповідальність і персональні повноваження щодо керівника НАЗК, який буде мати повноваження необхідні для оперативної роботи НАЗК, а саме формування кадрової політики, прийняття рішень щодо державних закупівель, забезпечення безперебійної роботи системи електронного декларування, запровадження і запуск системи перевірок державних службовців, розподіл повноважень між державними уповноваженими, які будуть працювати як представники керівного органу. Тобто голова НАЗК повинен мати і важелі, і відповідальність за свою неефективну роботу. Ті рішення, які потребують спільного ухвалення, ми визначили їх чіткий перелік. Це прийняття нормативних актів, це прийняття обов'язкових для виконання роз'яснень закону. Поясню чому, тому що на сьогоднішній день є дуже багато запитів від державних службовців, а НАЗК не дає роз'яснень і фактично не дає можливості правильно розтлумачити закон і правильно його застосувати тим державним службовцям, які хочуть сумлінно виконати цей закон. І третій блок – це притягнення до відповідальності, тобто ці рішення будуть прийматися головою і колегією уповноважених, яких буде 4, згідно нового варіанту закону. Наступний блок – ми в законі прописуємо політичну відповідальність уряду за призначення керівного складу голови НАЗК і державних уповноважених. Третій, саме основне, ми зберігаємо публічний прозорий конкурс по добору державних уповноважених і голови НАЗК. Значить, враховуючи практику проведення конкурсів за останні декілька років, ми пропонуємо, щоб це був одностадійний прозорий конкурс через роботу відповідної конкурсної комісії, яка буде рекомендувати уряду кандидатів на заміщення посад державних уповноважених і голови НАЗК, які набрали більше 5 голосів від складу конкурсної комісії. Розуміючи те, що цей орган повинен безперебійно працювати, ми в законі прописали пропозицію, щоб конкурс був проведений протягом 2 місяців після набуття чинності закону. Тобто чітко визначили строк проведення конкурсу. Третій блок. Фактично ми вводимо інститут незалежного зовнішнього аудиту діяльності даного антикорупційного органу. За прикладом того аудиту, який передбачений законом про НАБУ, коли 3 аудитори, які не є державними службовцями, які мають міжнародний досвід антикорупційної роботи, проводять щорічний аудит, і за результатами аудиту, у разі, якщо він є негативний, уряд буде мати право приймати рішення щодо притягнення до відповідальності керівника агентства, голови агентства і фактично усунення тих порушень, які будуть виявлені цим аудитом. Наступний блок інновація стосується безперебійної роботи реєстру електронних декларацій. Було багато побоювань, що в силу
бездіяльності чинного складу НАЗК і проведення конкурсів можуть бути поставлені під загрозу бази даних і сама система електронного декларування. На рівні закону уряд прописує свій обов'язок забезпечити безперебійну роботу системи електронного декларування на період проведення конкурсу і передати фактично цю базу даних в цілісності, яка є на сьогоднішній день, новому голові і новим уповноваженим, які повинні потім виконувати свої поточні обов'язки. Ми це прописуємо безпосередньо в прикінцевих положеннях закону, що Кабінет міністрів України відповідає за безперебійну роботу баз даних, збереження тих матеріальних цінностей, які є зараз в НАЗК, і ми вводимо інститут фактично виконуючого обов'язки, який повинен буде зберегти ті напрацювання і ту матеріально-технічну базу, яка була сформована протягом останнього року. Так само ми вирішуємо питання щодо відповідальності осіб, які з об'єктивних причин не змогли подати декларації до 1 квітня. Тут ми прописали таке формулювання, яке б теж не давало можливості для маніпуляцій. Ми прописали, що особи, які до 1 квітня 2017 року повинні були подати декларації, але з об'єктивних причин не змогли це зробити, звільняються від відповідальності за несвоєчасну подачу декларації у разі, якщо вони такі декларації подадуть до 1 травня. Це дуже важливо, тому що мова йде про декілька тисяч державних службовців, а зараз ще остання хвиля передбачає, що близько декілька сот тисяч державних службовців повинні подати декларації до 1 травня, які фактично мають ризики притягнення до відповідальності без вини і без жодного умислу, тому що НАЗК в останні тижні до закінчення сроку не забезпечила нормальну роботу системи електронних декларацій. Тому я сьогодні звернувся до депутатів парламенту, щоб цей законопроект став законом до 1 травня, щоб ми не ставили під загрозу тисячі людей, яких можуть потім притягнути до юридичної відповідальності. Моє прохання до членів українського парламенту, щоб цей законопроект, який був обговорений з представниками громадськості, до якого ми фактично включили пропозиції, можливо, там ще протягом вихідних будуть додаткові пропозиції від експертів, в понеділок він потрапить до українського парламенту, щоб цей законопроект став законом і був проголосований в тій редакції, яка максимально відповідає тексту первинного законопроекту.